Ці кадри зафільмували очевидці на південному сході Туреччини. Землетрус настільки потужний, що складає один за одним будинки, як паперові. Підземні поштовхи тривають близько 2 хвилин. Потім відбувається ще один землетрус, менш потужний, магнітудою в 5 балів. Одразу після розпочинається рятувально-пошукова операція. Під завалами опинилися тисячі людей. На їхнє визволення влада Туреччини відправила рятувальні загони з усієї країни. Людей, що жили на верхніх поверхах, дістають першими. Тут люди досі перебувають під завалами. Мій друг живе в одному з цих будинків, і його діти щойно були врятовані з верхніх поверхів. Лише дочка зламала руку. Що ж, побачимо, що буде з тими, хто знаходиться на нижчих поверхах. Дай Бог нам скорішого одужання. У сусідній Сирії катастрофа не менших масштабів. Міністерство охорони здоров'я повідомляє про більше 200 жертв. Усі лікарні переповнені. Серед сотень постраждалих люди сподіваються знайти своїх рідних. Скільки ще триватиме рятувальна операція, ніхто навіть не береться загадувати. Та рятувальники певні, що впродовж дня кількість загиблих лише зростатиме. За інформацією Геологічної служби США, сьогоднішній землетрус вважається найсильнішим в Туреччині з 1939 року, коли землетрус такої ж сили забрав життя 30 тисяч людей. Свої співчуття турецькому народу вже висловив президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що Україна готова надати Туреччині необхідну допомогу для подолання наслідків катастрофи. Євген Бригар, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.